Вітаю, це новина Рвіклі. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня – ситуація в Авдіївці. Польські фермери збираються перекрити всі автомобільні пункти пропуску на кордоні з Україною. Сенат США прийняв пакет допомоги Україні та Ізраїлю, але він завис у Палаті представників. В Європі почали діяти коаліції дронів та підтримки української ППО. Цезар Куніков наказав довго жити і пішов на дно. Далі докладніше. Цього тижня увага суспільства в Україні та світі прикута до Авдіївки. Стан справ на цьому напрямку фронту важкий. 13 лютого Східне командування передислокувало в Авдіївку 3-ю штурмову бригаду для посилення українських військ. Як повідомив комбриг Андрій Білецький, ситуація в місті на момент заходу бригади була критичною. Окремі батальйони 3-ї ОШБР здійснили рейд у захоплені ворогом райони населеного пункту. Сили противника на зазначеному відрізку складають орієнтовно 7 бригад. Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник, повідомив Андрій Білецький. За його словами, за період перебування на Авдіївському напрямку двом бригадам Збройних сил Росії завдані критичні враження. Про точні втрати противника в особовому складі і техніці поінформують після підтвердження даних. Водночас об'єктивна ситуація в Авдіївці лишається нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію військ, перекидає до міста нові сили та засоби, говорить командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький. Як повідомив на початку тижня речник сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій, в Авдіївці наші підрозділи частково відходять на вигідніші позиції. Постачання і евакуація там ускладнені, але задіяна запасна логістична артерія, підготовлена завчасно. Відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього – постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Кожен підрозділ знає свій маневр, в кожного є своя задача, видно загальну картину подій, яка складається. Передбачені запасні варіанти розвитку подій. Деякі підрозділи 110-ї окремої механізованої бригади в Авдіївці замінили іншими частинами ЗСУ. Зараз тривають бої за місто та околиці. Окупанти намагаються перерізати лінію постачання, розповів 15 лютого в ефірі Радіо Свобода керівник служби зв'язків бригади Іван Сікач. Тривають бої за місто і орки намагаються лізти і перерізати лінію постачання, хоча там є інші варіанти. Тобто вони намагаються виконати завдання по захвату Авдіївки. Ми всі розуміємо, що в березні відбудуться вибори Путіна і їм потрібна перемога. Тому вони використають всі наявні можливості і всі свої ресурси, щоб виконати завдання, не рахуючись втратами цих ресурсів. А в них є перевага в авіації повноцінно. Тобто ми не можемо ніяк повпливати на авіанальоти, бомбування міста та наших позицій. В них величезна кількість особового складу, з яким він рахується, і вони експериментують постійно разними групами, використовуючи бронетехніку. Тобто в них є завдання. Того ж дня ситуацію в Авдіївці прокоментував і головний редактор видання «Цензор.нет», фронтовий журналіст і військовий аналітик Юрій Бутусов. У своєму дописі в Телеграмі він, зокрема, написав, цитую, «Панове Зеленський, Сирський, Умеров, вам нема сьогодні чого робити в Києві. Ваше місце на командних пунктах бригад, яким ставлять завдання в Авдіївці. Саме там зараз вирішується доля дуже багатьох кращих людей. Ви маєте віддавати накази, дивлячись в очі». Ви маєте слухати реальні доповіді без своїх рожевих окулярів і без брехні, якою ви самі себе оточуєте. Це ви дозволяєте вам брехати про напружено контрольовану обстановку, і вам треба бачити, як це виглядає в очах людей, які отримують наказ. Ви та деякі інші керівники своїми рішеннями створили ситуацію, яку зараз розгрібають бійці. Не вам ходити в атаки, але ви не маєте права відсиджуватись у теплих кабінетах. Ви маєте дивитись, як вирішують кризу, створену через ваші рішення і через відсутність ваших рішень. Ви маєте хоча б чомусь навчитись і зробити нарешті висновки. Всім ухилянтам від відповідальності на вищих рівнях хочу сказати, не думайте, що про вас будуть мовчати.
Кінець цитати. У п'ятницю вранці з'явилася інформація, що на одній з ділянок в Авдіївці бійці 3-ї ОШБР перебувають у повному оточенні, але намагаються прорвати кільце. Їм це вдається, розповів заступник командира штурмової бригади майор Родіон Кудряшов. Він зазначив, що 3-я штурмова в Авдіївці перебуває вже 12 діб і підтвердив, що в місті тривають маневри Збройних сил України, повідомляє Радіо Свобода. Наші воїни, солдати, сержанти та офіцери займають смугу відповідальності всередині міста Авдіївка та проводять рейдово-ударні дії для того, щоб як і розширити логістичний коридор, так і розширити смугу відповідальності Збройних сил України безпосередньо в місті Авдіївка. Щодо маневрів, є певні етапи цих дій. Перше, це нам приходиться відходити з позиції, тому що їх просто рівняють землею, тобто позиція зруйнована, і наші військовослужбовці переходять на більш вигідні позиції для того, щоб утримувати лінію оборони. Також в деяких випадках ми не бачимо доцільності в утриманні тих чи інших позицій всередині міста і теж переходимо на більш вигідні позиції для того, щоб більш якісніше чинити опір. Станом на 15-ту годину п'ятниці відомо, що українські військові відійшли з позиції «Зеніт» в Авдіївці. Цю інформацію підтвердив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, рішення відійти ухвалене задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Захоплення цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Зараз триває перегрупування військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях, написав Тарнавський. Заступник командира 3-ї ОШБР прокоментував відомості про захоплення московитами укріпленого району «Зеніт». За його словами, це має переважно психологічний вплив на російську армію, сказав Родіон Кудряшов. Це більше зараз впливає на морально-психологічний рівень, це більше така агітація в лапках успішних дій Російської Федерації. На сьогодні противник там по всій інформації не має потужних позицій для того, щоб їх утримати. Це подкаст «Новинар Віклі» до подій у світі. З 20 лютого польські фермери збираються на місяць перекрити всі 8 автомобільних пунктів пропуску на кордоні з Україною, а також під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій та морських портів. Про це йдеться в комюніке польського незалежного самоврядного профспілкового союзу індивідуальних фермерів «Солідарність». 30-денний загальний страйк там оголосили 9 лютого. А минулого тижня заходилися люто зривати пломби з українських вантажівок і висипати наше зерно на дороги. І чхати їм, що це збіжжя буквально зрошене кров'ю українських хліборобів, які сіють і збирають урожай під російськими обстрілами та підриваючись на ворожих мінах. Лише цього тижня внаслідок обстрілу московитами сільгосппідприємства Курилівці Куп'янського району Харківщини загинули двоє цивільних чоловіків. В Польщі ж фермери кажуть, що в такий спосіб висловлюють протест неконтрольованому напливу товарів з України, спричиненому рішенням ЄС. Цього тижня міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський вибачився за розсипане українське зерно на кордоні, назвавши це актом відчаю, і попросив зрозуміти надзвичайно складну ситуацію для тамтешніх аграріїв, мовляв, фермери не опанували емоцій. Напередодні весняно-польових робіт у них немає грошей на купівлю добрив та засобів захисту рослин. Цікаво, якою б вони заспівали, коли б у якості добрив їхні лани підживлювали російські бомби, ракети і міни. Але йдемо далі. Колеги з Радіо Свобода запитали у поляків, чи попри обурення і невдоволення, розуміють вони, як важко українським фермерам у час війни. На що почули відповідь одного зі страйкарів, цитую: «Ми розуміємо, цілий світ бачив допомогу поляків в Україні. Це не є боротьба з українцями, це боротьба з олігархами». Відтак у четвер, 15 січня, українські перевізники почали блокувати у відповідь пункт пропуску Ягудин-Дорогуськ. Кордон блокують кілька десятків вантажівок і легкових автомобілів. Протестувальники вимагають припинити блокаду польсько-українського кордону, рівних умов і планують віддзеркалювати ситуацію, що відбувається з польського боку. Я голова громадської організації Куценко Віталій, перевізники західного регіону. Хочу звернутися до влади про оголошення акції протесту на кордоні Ягудин-Дорохоськ. Я підкреслюю, що акція буде мирною і не стосується повного блокування автошляхів міжнародного значення. Значить, наші вимоги протесту: справедлива організація перетину кордону з боку Польщі та України,
Активна участь влади, уряду є, зокрема, Міністерство інфраструктури України для розблокування митних переходів з польської сторони та недопущення в подальшому таких дій. Забезпечити для українських водіїв особисту безпеку, а також безпеку вантажів та транспортних засобів, які заблоковані на польській території. Ми виконуємо роботу. Зараз війна і для військових перевозимо вантажі, але нам такої можливості не надають. Ми хочемо показати в мирний спосіб, що теж можемо перекрити кордон для польського транспорту, говорить один з українських страйкарів. Тоді блокували самі перевізники польські, тепер блокують польські фермери. Ми так само страждаємо і вони страждають. Але насамперед до чого тут перевізники, якщо ми виконуємо роботу. То ми виконуємо роботу, яку нам дали. І ми так само, з однієї сторони, в наш час зараз війна йде, і нам так само не дають не робити. Ми так само робимо для військових, перевозимо вантажі, все, але нам цього зараз не дають. Нас затискають з однієї, з другої сторони. З однієї сторони Росія, з другої сторони кордони перекриті. Блокадою українського кордону польські фермери протестують проти політики Європейського зеленого курсу та відкриття ринку ЄС для сільгоспродукції з України. Європейський зелений курс – це програма, розроблена Європейською комісією з метою зробити континент кліматично нейтральним, зокрема, зменшити викиди парникових газів до 2030 року на 50%. Від країн-членів ЄС план вимагає нових правил законодавства щодо циркулярної економіки, оновлення будівель, біорізноманіття сільського господарства та інновацій, пише інтернет-видання «Бізнес Цензор». Однак тамтешні фермери зеленим курсом не задоволені. На їхню думку, він вимагає великих додаткових видатків, що робить сільгоспвиробництво в ЄС неконкурентним з виробниками за його межами. Наприклад, з продукцією українських фермерів, до яких таких вимог не висувають, і продовжили безмитне ввезення українського збіжжя на територію ЄС ще на рік. Польща, Словаччина та Угорщина вже оголосили про односторонні обмеження на імпорт українського зерна. Блокувати кордон з Україною 22 лютого планують і чеські сільгоспвиробники. Акція відбудеться в межах міжнародного протесту аграрних організацій Центральної та Східної Європи, роздратованих сільськогосподарською політикою Євросоюзу та імпортом дешевшої продукції з України. Як повідомив 15 лютого міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський, переговори з Україною щодо обмежень імпорту агропродукції перебувають на завершальному етапі. Нові правила мають бути сформульовані до кінця березня. Ми хочемо обмежити і контролювати надходження товарів з України, щоб не порушувати стабільність окремих ринків. Також прагнемо, щоб Євросоюз підтримав експорт продовольчих товарів з України до держав у різних куточках світу, які цього потребують, заявив Секерський. Свою чергою прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна може піти на поступки для збереження транспортного безвізу з ЄС. І готова до пошуку розумних компромісів для продовження дії угоди з Євросоюзом щодо вантажних перевезень автомобільним транспортом. Він також висловив переконання, що Україна та Польща можуть спільно знайти необхідне рішення. Серед інших важливих подій на міжнародній арені – прийняття Сенатом США довгоочікуваного пакету допомоги Україні та Ізраїлю. Тепер документ мають схвалити в Палаті представників, де проти нього налаштовані конгресмени-республіканці. Вони вже зробили свій хід конем, пішовши на канікули до 28 лютого. Президент Сполучених Штатів Джо Байден піддав такі дії жорсткій критиці. Нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута, цитує Байдена «Голос Америки». У четвер почала діяти Європейська коаліція з підтримки української протиповітряної оборони, ініційована Німеччиною і Францією. До коаліції також долучились Данія та Бельгія. Крім цього, нинішнього року західні партнери збираються передати Україні мільйон дронів. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Група союзників на чолі з Британією та Латвією збираються об'єднати зусилля і передати Україні мільйон безпілотників, а 20 партнерів по НАТО також погодилися створити коаліцію з розмінування. Все це допоможе зберегти життя українців, сказав Столтенберг. І насамкінець про наступне.
Серед найпомітніших подій тижня, що минає, знищення великого десантного корабля Чорноморського флоту Росії «Цезар Куніков». 14 лютого успішну операцію здійснили спецпризначенці групи 13 Головного управління розвідки Міноборони України. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік Алупки. Судно перевозило вантаж з Новоросійська до Севастополя, розповів керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Дивіться, екіпаж складає 90 осіб. Значить, скільки з них вдалося врятувати, ми точну цифру зможемо сказати трошки згодом, тому що рятувальна операція росіян, вона в принципі ще триває. Вони пошукова рятувальна операція триває. Вони шукають уцілілих, як їм здається, але поки що результати не дуже в них з цього приводу. Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами. 5 дронами «Агора» V5, здається. Знищення судна зменшить ресурс для підтримки матеріально-технічних переміщень між материковою Росією до Кримського півострова в разі закриття або ліквідації Керченського мосту, пишуть військові аналітики. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Роман Тимофій, Олександр Калініченко, Віктор Загорулько, Анатолій Абросімов, Валентин Гончар, Вадим Мац, Андрій Дерев'янко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!